Вітаю, друзі! Нумо, ген зі мною до чарівних далеких країв. Представляю вам диво-дивне – острів Вітсандей, або українською «Острів Святої Трійці», що входить до архіпелагу з такою ж назвою. Архіпелаг Вітсандей належить до системи Великого бар'єрного рифу. Він складається з 74 островів, з яких населені тільки 17. Назва ж дана була капітаном Джеймсом Куком. Він пропливав повз у 1770 році, саме от у День Святої Трійці, тобто у Вітсандей. Я покликав вас сюди, аби розповісти про справжню природну перлину – пляж Уайтхевен. Доволі символічно, правда? Острів Святої Трійці, ну і пляж на ньому – білий рай. Проте тут все гранично буквально. Це дійсно земний рай. І так, він білий-білий. Мільйони років життєдіяльності коралів утворили поклади білосніжного, тонкого і чистого коралового піску. А морські течії намили цілі коси у лагунах і фьордах острова. Острів Вітсандей безлюдний. До середини 19 століття тут мешкало прадавнє плем'я Нгара. Ну а наразі 19 тисяч гектарів незайманої чистої природи належить до складу Національного парку Вітсандей Айленд. Тут немає стаціонарної туристичної інфраструктури. А ті туристи, які відвідують острів, мають змогу зупинитися в наметовому таборі і тільки на обмежений час. Скелі острова укриті тропічними лісами та порізані фьордами. Уздовж берегів простягається білосніжний пляж, який входить до топової десятки найгарніших пляжів планети. Завдяки пасатам тут завжди лагідна погода і тепла вода. Ну чим не рай, правда ж? Куди не кинь оком по світу, всюди знайдуться цікавинки. І я все ще маю їх для вас чимало. Тож, до нових зустрічей!